Вулиця Космонавта Волкова, 16. За цією адресою зареєстровано 5 людей. Вдома нікого немає. На жаль, громадяни користуються водопостачанням, але не сплачують за цю послугу вже з 2010 року. На сьогодні їх борг становить близько 19 тисяч гривень. Співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» неодноразово попереджали мешканців цього будинку про те, що необхідно сплачувати за цю послугу, що їх буде відключено від водопостачання. Тут від'єднання від мережі відбувається без ускладнень. Колодязь не засипаний, слюсар відрізає шматок труби, яка йде на будинок та тампонує вихід з магістралі. В Хвірці залишають повідомлення про те, що водопостачання припинене. Інша ситуація на провулку Колективному 71/1. Тут колодязь був засипаний сміттям. Через це співробітникам водоканалу довелось із залученням техніки копати поряд траншею, щоб дістатись до комунікацій боржника. Є пломбування, але воно інколи не допомагає. І беремо, відкручуємо кран, забуваємо заглушку, тобто щоб люди самовільно не підключались. Це механічна частина роботи, це те, що ми зараз робили. Від цих мешканців до комунального підприємства «Миколаївводоканал» надходило з 2009 року лише два платежі за водопостачання. У 2009 році і останній платіж був у 2021 році – це 300 гривень. На сьогодні їх загальний борг за отримані послуги становить майже 45 тисяч гривень. Поки Миколаїв був у локдауні та в червоній епідеміологічній зоні, боржників не відключали. З 24 січня ми відключили вже 24 адреси. Сплатив повністю один боржник. Інші поки що, скажімо так, десь половина обіцяють, інша половина не йде на контакт. Загальна заборгованість населення за спожиті послуги становить понад 118 мільйонів гривень. Перед відключенням боржники отримують декілька письмових попереджень. Після відключення складається акт. В разі, якщо обмежували водопостачання, тобто ставили на вентиль пломбу, відновлення подачі води коштуватиме до 4 тисяч гривень. Якщо відключення механічне та залучалась важка техніка, то ця сума може сягати понад 10 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.